Через війну майже 7 мільйонів українців у пошуках безпеки вимушено переїхали до інших регіонів нашої держави. На новому місці вони намагаються адаптуватися, шукають роботу. Для школярів відновили дистанційне навчання. Лише в Івано-Франківську зупинилися понад 20 тисяч переселенців. У своїх містах усі ці люди отримували медичну допомогу і мали оформлені декларації із сімейними лікарями. Нині ж держава розробила алгоритми медичної допомоги, і вони діють у кожному місті. Деталі в сюжеті. Я зателефонувала у реєстратуру, мені сказали, що без питань приходьте, ми надамо вам допомогу. Пані Олена з Києва, тікаючи від обстрілів, на Прикарпатті захворіла. Прийшла до лікаря з нежиттю високою температурою. Таких, як вона, переселенців лише в цю поліклініку щодня звертається до сотні. Вдома Вадим спостерігався у кардіолога. Тут також став на облік. Приходжу, бо треба робити процедури і так далі. Все без проблем. Нікуди не поїду поки що. Стараюсь переправити рідних жінок за кордон. Частина переселенців зупиняється в Івано-Франківську лише на кілька днів, переважно у школах. Там їх обстежують мобільні бригади лікарів. Такі огляди необхідні, бо люди у шоковому стані про свої хвороби забувають. Інсуліну потребуючі, люди з гіпертонічною хворобою, люди після інфаркту міокарда є достатньо. Переважно люди стривожені загостреннями хронічних захворювань. Були температуру чи найчастіше хворіють діти. 80% малечі в обласній дитячій лікарні з регіонів, де тривають бойові дії. У міській поліклініці наплив дещо менший. Тут теж приймають без направлень і допомагають усім. Приїжджають діти, які, скажімо, по державних програмах отримували лікування. Діти з цукровим діабетом, то це ті такі важкі захворювання, які потребують забезпечення життєво необхідними ліками. Ну і ми виписуємо. Багато переселенців потребують документів для оформлення соціальної підтримки. Для цього треба зареєструватися та переоформити декларацію. Так само і для отримання ліків. Щоб отримати електронне скерування на безкоштовне обстеження, треба бути бодай би зареєстрованим. Щоб отримати рецепт на інсулін, треба бути зареєстрованим в системі. Чи будь-які препарати системи доступні ліки також треба бути зареєстрованими в системі. Аби спростити оформлення електронного направлення від сімейного лікаря, достатньо мати паспорт. Прикарпаття допомагає не лише на місцях, а й відправляє у гарячі точки ліки, засоби гігієни та інші необхідні речі для жителів окупованих міст і сіл, а також військовим на передову. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти, ICTV, єдині новини.